Manuel 11, la page 25. Підручник 11, сторінка 25. Екзерсис 3. Вправа 3. Для початку давайте перекладемо весь матеріал. Le métier. Робота. D'écrivain. Письменника. Le métier d'écrivain. Робота письменника. Est. Є. Plus intéressant. Більш цікавий. Тобто цікавіший. У французів plus intéressant – це прикметник чоловічого роду однини, тому я і перекладаю його чоловічим прикметником чоловічого роду однини українською мовою. Que – ніж. Celui – це займенник, який ставиться замість іменника чоловічого роду однини, тобто замість слова le métier. D'aviateur. Льотчика. Celui d'aviateur нашою мовою буде перекладатися не як той, бо celui перекладається словом той, а буде перекладатися як професія d'aviateur. Льотчика. Вказівний займенник celui призначено для того, щоб не повторювали французи. Слово le métier в даному випадку. А у нас, за законами утворення українських фраз, повторення дозволяється і навіть бажане. Поставте до фраз. Для початку перекладаємо весь матеріал. Le vélo de Pierre. Велосипед П'єра. La maison de Dupont. Будинок сім'ї Дюпон. Les rues de Kiev. Вулиці Києва. Les grands-parents de Michel. Дідусь та бабуся Мішеля. Ta voiture. Твоя машина. Після всіх цих слів ви бачите дієслово être. Е. Є. Є. Son – це також être, але він ставиться після іменників множини. Son перекладається також словом є. Son – е. Після цих дієслів треба поставити або plus, або aussi, або moins. Наприклад, ми поставимо слово «plus». «Е plus rapide». «Rapide» – це швидкий. Виходить, «е plus rapide» є більш швидкий. Можна поставити «moins» – це буде менш. «Е moins rapide» – це буде є менш швидкий. Тобто повільніший. Або якщо ви поставите «aussi», «е aussi rapide» є такий же швидкий, як «que». «Rapid» – це швидкий, «grande» – велика, «large» – широкий, «agi» – старші, «confortable» – комфортабельний. Тобто, перед цим словом «confortable», якщо я поставлю plus confortable, це більш комфортабельна, чи більш комфортабельний. Moins confortable, менш комфортабельний. Або aussi confortable, такий же комфортабельний. Після цих всіх прикметників йде слово que. Слово que буде перекладатися або словом як, або ніж. Все залежить від того, що ви поставите перед словом comfortable. Це як приклад. De Paul – це Поля, тобто кого? Поля. От бачите, De Pierre – це П'єра, le vélo De Pierre – це значить велосипед П'єра, а якщо De Paul – то Поля, хлопчик Поль. De Martin – це значить Мартенів, тобто прізвище сім'я Мартенів. De Toulouse –
mista Toulouse, de Murel. C'est qui il y a Murel, de Murela, значит Murela, de Charles, c'est значит Charles. И вот тут таким чином є два місця, які треба заповнити. Перше перед прикметником після дієслова être, після дієслова être, перед прикметником треба поставити або plus, це значить більш, aussi, це такий же як, і moins, це значить менш. А в другому треба поставити займенник вказівний або celui, або celle, або ce, або celle. Все залежить від того, який ми іменник замінюємо. Якщо іменник чоловічого роду однини, наприклад, Левіло, або ще щось чоловічого однини, то треба вибрати відповідний займенник. Якщо ми замінюємо слово жіночої однини, то треба вибрати відповідний займенник і так далі. І обов'язково переклад не забувайте, треба зробити, а також виписати в словник всі слова, які вам виявилися новими. І вуаля!